від капітошки надзвичайні, тому що діти з великим задоволенням біжать на неї. Їм цікаво спілкуватися з іншими дітками, вони навчаються багато цікавого, доброго, як себе поводити, як, що таке добре, що погане, як правильно спілкуватися навіть з дітьми, що таке товариство. А ви маєте практику таку хорошу, що вони себе краще стали вести чи ні? Поводити добре? Краще. Вони стали більш дружніші. У них така не дуже велика різниця. Якщо раніше вони один з одним так шипіли один одному, то зараз вони більш дружніші, більш мирним шляхом намагаються вирішити якісь свої конфліктні такі ситуації. Ось дружніші, щиріші.